Час новин. Файного ранку. За добу лікарі швидкої в області 363 рази виїжджали на виклики. На Тернопільщині госпіталізували 108 осіб. Також за добу у місті медики швидкої 150 разів виїжджали на виклики і 42 особи доставили до лікувальних закладів міста. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги, яка відмовилась називати прізвище та ім'я. Люди скаржились на підвищення та зниження артеріального тиску, підвищення температури тіла та біль у серці. Сьогодні через проведення ремонтних робіт 18 населених пунктів Тернопільщини будуть без світла. Зокрема, у Бережанському районі, у селі Павлів та Вербів з 10 до 16 години, у Борщівському районі, у селі міського типу Іване Пусте та у селі Лосяч без світла будуть з 9 до 17. У Зборівському районі, у селі Івачів та у Зборові на вулиці Надії світла не буде з 10 до 17. У Козівському районі, у селі Мала Плавуча без світла будуть з 10 до 17 години, у Кременці – з 10 до 16. У Монастириському районі без світла будуть жителі сіл Горожанка частково з 10 до 16 години, у селі Заставці Швейків та селі міського типу у Коробці – з 9 до 17 години. У Тернополі на вулицях Листопадова 3, Білецька 6, Грушевського 9 та Грушевського 23 світла не буде з 9 до 13 години. А у Тернопільському районі у селах Настасів, Мар'янівка та Йосипівка з 9.35 до 14. У Чортківському районі світла не буде у селі Білобожниця з 8 до 17 години, а у Шумському районі у Цецинівці та у Шумську з 9 до 16. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопіль Обленерго Наталія Лисак. За добу у Тернополі народилося 16 дітей. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось 8 немовлят, 4 хлопчики і 4 дівчинки, повідомила медсестра Марія Савіцька. І в обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилось теж 8 діток, 6 дівчаток і 2 хлопчики, повідомила акушер Тетяна Керенька. За словами медиків, усі немовлята здорові. Тридцять продуктових наборів волонтери Тернопільської міської організації Товариства Червоного Хреста планують роздати потребуючим сьогодні. 50 продуктових наборів волонтери уже роздали малозабезпеченим та одиноким людям на дому учора. 120 великодніх пакетів отримали в приміщенні організації. Добрий день! Добрий день! Олександр Мощійович! Після смерті сина Лідія та Олександр Мельничуки з Тернополя залишилися одні. Напередодні Великодня до них прийшли працівники міської організації Товариства Червоного Хреста. Принесли продуктові набори з паскою, олією, маслом, крупами, яйцями. Волонтер Тернопільського міського товариства Червоного Хреста Оксана Темнюк розкладає пакет з принесеними продуктами. Де ж ви взяли гроші, щоб усе купити такий нам великий подарунок тієї пасушка, якою я вже не спечу. Я щиро дякую. Вартість одного подарункового пакету – 200 гривень, каже голова Тернопільської міської організації Товариства Червоного Хреста Тетяна Лех. Цього року ми підготували 200 продуктових наборів, таких великодніх, де входить і пасушка, і масло, і ковбаска, і яйця, і ще деякі крупи, які людям будуть потрібні на свята, щоб покласти в кошик. Частину продуктів для цього кошика нам допомогли зібрати наші спонсори, наші приватні підприємці тернопільські, а частину коштів пожертвував наш німецький Червоний Хрест, який є нашим помічником містечка Марх. Решту на Великодні свята та у поминальний день курсуватимуть додаткові автобуси до Миколинецького кладовища, кладовищ у селі Підгороднє та біля села Довжанка, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Зокрема, 28, 29, 30 квітня та 5 травня усі автобуси маршрутів номер 11 та 27, а також 30-го їхатимуть до міського кладовища у селі Підгороднє. Автобуси маршруту 1А, всі рейси у напрямку кладовища здійснюють
здійснюватимуться лише 28 та 29 квітня. Тролейбус номер 8 та маршрутки номер 5, 5А, 8, 18 та 31 курсуватимуть за робочим графіком до Миколинецького кладовища. Автобуси маршруту номер 32 курсуватимуть до міського кладовища, яке розташоване на Львівській трасі біля села Довжанка. В усі інші дні маршрутки їздитимуть за звичним графіком, розповіла Мар'яна Зварич. Дорожньо-транспортна пригода трапилась о 23:58 у селі Вільхівці Бережанського району. Водій мотоцикла 1998 року народження не впорався із керуванням, з'їхав у кювет та зіткнувся з деревом. Внаслідок удару отримав травми, несумісні з життям, повідомив оперативний черговий управління з питань захисту населення облдержадміністрації Василь Трач. І про погоду. Сьогодні по області Тернополю хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 16 до 18 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Це всі новини. Файного ранку. На все добре.